Час новин на 34-му каналі у студії Валерій Гриценко. Події суботи. В деталях від наших журналістів. У Дніпрі співробітники СБУ затримали онлайн-злочинницю. 30-річна жінка через інтернет познайомилася з представниками спецслужб Російської Федерації. Відтоді розпочала з ними співпрацювати. Стала адміністратором кількох груп антиукраїнської спрямованості. Під час обшуку співробітники спецслужби вилучили у жінки комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Росіянин прислав мені безпечну чітку в соціальних сетях, яку спеціально створено в Москві. Как мне было сказано, она защищена от взлома СБУ. С этого аккаунта мне нужно было вести уже другие группы в соцсетях, в том числе и националистического проукраинского характера. Там я периодически выкладывала материалы, которые мне присылали из Москвы. Эти посты были направлены на разжигание ненависти между жителями восточных и западных регионов Украины. Життя у соцмережах. Будьте уважні, на вас полюють шахраї. Більше того, за вами стежать начальники. Про правила безпечного інтернету та чому не варто викладати в мережу селфі з лотерейними квитками та посадковими талонами. Далі у сюжеті. Ось ця невинна світлина стала причиною звільнення з роботи киянина Гліба Петрова. Два роки тому він працював на російську дизайн-студію. Ми тусувалися з настеряженими веселими бандеровцями. От, слава Україні, всі діла. Ну и что-то написал про РФ, называл «х**ная рашка». Владелец студии сказал, что я фашист и бандерец. Чи має право роботодавець звільняти співробітника за пост в соцмережі? Юридично – ніякого. Кодекс законів про працю не передбачає статті, по якій прямо можна звільнити працівника за пости в соціальних мережах. Якщо роботодавець побачить якийсь пост в соціальних мережах, який, скажімо так, йому буде неприємний, або буде критичне ставлення до компанії в цілому, він може спонукати, скажімо так, до працівника до написання заяви з власним бажанням. Не варто також афішувати селфі з посадковим талоном, паспортом або кредиткою. Ваші дані, навіть якщо ви їх і видалили, все одно можуть потрапити до рук шахраїв. Не радять правоохоронці хизуватися й фотографіями з відпочинку, якщо ви ще не вдома, щоб не принадити грабіжників. І дуже ретельно слід обирати віртуальних друзів. В соціальних сетях ми определене время там переписуємося, і однажды я присилаю вам на почту сообщення з картинкою или PDF-файл, в якому зашифрован Троян или другая программа «Зловред», которая впоследствии будет распакована после того, как вы на нее нажмете, и будет присылать, отправлять информацию нам. Надмірна активність в соцмережах може закінчитися неприємністю, як це сталося з австралійкою Шантель. Дівчина запостила селфі з виграшним лотерейним квитком зі штрих-кодом, якими скористався один з віртуальних друзів Шантель, знявши з його допомогою $825. Поліна Вегера, Юлія Рогєнко. Деталі. Більше місяця подружній парі з Кривого Рогу не дають спати сусіди. У квартирі на першому поверсі відкрили цілодобовий інтернет-центр. Відвідувачі ночами галасують. Обурені люди викликали поліцію, зверталися в міськраду і архітектурну службу. Але виявилося, допомогти їм ніхто не може. От, купили 20 гривень штука в аптеці. Для того, щоб, тому що вони ж... Спати ж невозможно. Вушні затички у квартирі подружжя Федотових тепер незамінна річ. Вони хоч трохи рятують від галасу вночі. Починаєш тока засипати. Баба! Ха-ха! Металом по... А слышно, як от у вас зараз? Ніч, коли в будинку з'явилися галасливі сусіди, Ірина пам'ятає до дрібниць. Каже, тільки лягли відпочивати, почули гуркіт, сміх і крики. І так щоночі. Виявилось, порушники спокою в квартирі на першому поверсі, яка майже 10 років пустувала. Буквально на вторую ночь нам пришлось вызывать полицию, потому что они приехала полиция, их там 5 человек сидит, молодых людей. Ну, я же говорю, смех, шутки, а когда нету эхо стоит в квартире, и ночью получается, что они рядом с тобой сидят. Подружжя Федотових розповідають, власник квартири на першому поверсі вирішив зробити в ній магазин. Почав ремонт і зніс половину стін. Але документів на таку переробку у нього не було. Роботи довелося припинити. Тоді господар знайшов орендарів. Ті доробили ремонт і відкрили цілодобовий інтернет-центр. Але про звукоізоляцію не подумали. Визнають, їхні відвідувачі справді галасливі. Пару разів були клієнти шумні, але буквально полчаса виходили, сусіди виходили жалуватися. Федотові не раз викликали поліцію, але правоохоронці заявили, у цій ситуації вони практично безсилі. На жаль, у нас прописано тільки 3 случаї, де ми маємо право в 3 случаях без вмотивованого рішення суду зайти в приміщення. В інших случаях
необходимо только соответствующий документ. Если помещение закрыто, мы не имеем права его ни выбивать двери, ни заходить туда через окна. Юристи радять звертатися до суду. Пытаться создать прецедент в судебной практике, обратившись в суд. То есть и в судебном порядке, требуя у собственника помещения провести те работы, которые будут соответствовать строительным нормам, в частности, по, скажем так, установке шумоизоляции. Десятки листів у різноманітні інстанції. У чиновників родина Федотових просить дати можливість спокійно відпочивати вночі. Наталія Гусак, Володимир Штангелов. Деталі. У боях, в окопах та з пораненнями. У Дніпрі відкрилась виставка фотографій, присвячених трагедії під Іловайськом. 60 світлин, на яких військові зображені саме під час жорстких боїв та виходу так званим «зеленим коридором». Автори фото – українські фотографи та кореспонденти. Виставка працюватиме в історичному музеї протягом 2 тижнів. Выставка приехала к нам в Днепропетровск только что с Бахмута, это бывший Артемовск. Многих ребят здесь уже нет живых, которые на фотографиях. Хорошие фотокорреспонденты, ваши коллеги, они настолько запечатлели эти снимки. Здесь снимки в основном бои за Иловайск. В Иловайске, пока мы находились 10 дней, постоянно шел артобстрел, причем из реактивных. Начинали з градів і закінчували смерчами. Нічний кошмар може стати причиною нервового тику, а туга за рідною домівкою спровокувати ГРВІ. Діти, постраждалі в результаті військового конфлікту, частіше схильні до хвороб, заявляють психологи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Про тих, хто потребує допомоги. Далі. Ти не хочеш вспоминати ці времена? Ні. 8-річна Карина вже не здригається при гучних звуках, як раніше. Світлана з дочкою покинули рідний Перевальськ Луганської області на початку 2014-го. Жінка не могла змиритися з тим, що ігровим майданчиком для її дитини стали підвали. Нагребли ігрушок з собою, да, і ходили по квартирам. Спочатку ми сьогодні у той подружки в підвалі сидимо, завтра у той. Ну, коротше, от так от було. Постійні переїзди, стреси. Лише недавно сім'я закріпилася у Северодонецьку. Але дівчинка з кожним днем замикалася в собі все більше і сумувала за домом. Кот, який залишився в Перевальську з бабушкою, Муська. Дитина стала тяжко хворіти. По 3 тижні з звичним ОРВІ ми сидимо вдома. Я це зв'язую навіть більше з психологічним стаєнням. По допомогу Світлана звернулася до психологів штабу Ріната Ахметова. Там навчили більше 250 фахівців складної роботи з травмою війни. Підтримку в рамках програми штабу Ахметова отримали 50 тисяч дітей Донбасу. Психоемоціональне стаєння таких діток ярко відражається на стаєнні фізичному. Дітки часто боліють різними заболіваннями. Це можуть бути і простудні заболівання, такі як ангіни, часто ОРВІ, бронхіти, навіть воспалення легких. Дуже страждає желудочно-кишечний тракт. Такого роду явлення можуть укріплятися і далі переходити в якісь достатньо серйозні хронічні заболівання. Психолог займалася з Кариною по скайпу протягом місяця. Дівчинці стало набагато легше. Сірі чорні фарби поступилися місцем яскравим. Она должна была нарисовать сама себя, то есть полный рост, как она себя видит. Это очень редко, вот, когда вот так вот помогают, и просто так, и такая вот помощь, действительно, которая очень нужна была ребенку в первую очередь. Она стала более открытой, стала гораздо легче находить общий язык и со сверстниками, ей стало проще выражать свои мысли. Карина навіть змогла повернутися в спорт. Я хочу научиться ходить на руках. Світлана впевнена, тепер у її доньки все вийде. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, Володимир Конопля. Деталі. Ця робота зовсім нелегка і непрестижна, але дуже потрібна. У їх обов'язки входить допомога самотнім пенсіонерам і інвалідам. Іноді це потребує неабиякої витримки. Напередодні Дня соціального працівника ми вирішили дізнатися про роботу тих, для кого допомагати людям – це не лише обов'язок, а й покликання душі. Ірина Олександрівна у цій професії майже 10 років. Її ранок починається із закупівлі продуктів. Далі вона відправляється до своїх підопічних. Іріша, заходіть. Здравствуйте, Григорівна. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Здрасте, здрасте. Я вам хлебушек купила. Спасибо. Спасибо. Сюда будет положить. Еммі Григорівні 78 років. Мешкає одна і завжди чекає зустрічі з Іриною. Вони разом вже більше як 8 років. Пенсіонерка самостійна, але без допомоги соціального працівника, каже, не вижила б. Ірина для неї як донька. Як самий рідний.
Я ее жду как Бога каждый раз, потому что мне пообщаться хочется, понимаете? Мы про политику поговорим, и так, и про растения, и про готовку всякую, что там новенького, что-то где-то узнал. Она мне все расскажет, я ее послушаю, я что-то ей скажу. Все хорошо. Обов'язки соціального працівника найрізноманітніші: закупівля продуктів, прибирання, сплата комунальних послуг, оформлення субсидій та інше. У Ірини 12 підопічних. До кожного ходить декілька разів на тиждень. За роки роботи, каже, звикла до своїх пенсіонерів. Вони для неї як рідні. У мене коли всі бабушки хороші і дідусі, то от для мене я от ходила, думала, і все-таки, наверное, для мене це більше немножко, ніж робота, тому що я від них опыта набираюсь. Много чему они меня научили. Зробивши усі справи, Ірина прощається з Емою Григорівною і вирушає до інших. За день вона встигає відвідати 5-6 чоловік. Але не всі пенсіонери чекають на соціальних працівників вдома. Деякі відвідують заняття у відділенні денного перебування. В одному відділенні ми оказуємо дві услуги. А услуга адаптації, значить, сюди входить ароматерапія, фітотерапія, аутотренінг, кислородная пенка, ЛФК, занятия психолога и услуга денного пребывания. То есть они еще плюс к этому, они получают еще питание и отдых в течение дня. Щодня у цей центр приходить більше як 30 пенсіонерів. Обслуговує їх невеликий колектив працівників. Це переважно жінки середнього віку. Молодь на роботу у соціальні служби приходить досить рідко. Але ті, хто обрали цю професію, віддаються їй повністю. Олена Кузьменко, Євген Олінський. Деталі. Реєстрація шлюбу у новому форматі. У РАЦСах Дніпра з'явилася послуга для наречених «Шлюбний обряд козацькому роду нема переводу». Тепер замість маршу Мендельсона – фольклорні пісні, а ліричний танок молодих замінить автентична хореографія. Деталі у Христини Темченко. Фольклорні пісні, яскраві етнічні костюми та українські танці. Церемонія реєстрації шлюбу у новому національному форматі розпочалася з міні-концерту. Наречена у весільній вишиванці своєї прабабусі. Наречений в українській сорочці. Анна та Вадим давно планували узаконити свої стосунки, використовуючи національні традиції. Коли дізналися про новий формат реєстрації шлюбу, одразу визначилися з датою. Після бракосочетання у нас теж буде участь в українському стилі, звісно, щоб, так сказати, продовжити начате сьогодні тут. Наречену проведжають під вінець дівчата у національному вбранні. Нареченого супроводжують на розпис козаки із шаблями. Подібні пілотні проекти вже офіційно стартували в 5 містах України. На сьогодні реалізується пілотний проект реєстрації шлюбу за добу. Це Київ, Львів, Херсон, Одеса, Сєвєродонецьк. Ми хочемо запропонувати Міністерство юстиції включити нас до цього проєкту і запропонувати ті сценарії, які ви сьогодні мали ще спостерігати. Організаторами виступають комунальні підприємства або державні підприємства. Якщо проєкт обласної юстиції затвердить міністерство, згодом узаконити стосунки в такому форматі зможе кожен бажаючий. Приблизна вартість весілля у національному стилі – 3000 гривень. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі. У першу суботу листопада світ відзначає День чоловіків. Деталі вирішили з'ясувати, який він – ідеальний мен. І чи потрібна сучасним жінкам бездоганність? Анастасія Галкіна розкаже далі. Чоловіки. Їх у нас багато. І всі вони різні. Повненькі, худорляві, спортсмени. Ми спробуємо вивести формулу ідеального чоловіка у 2016-му. Але перед цим хотілося б згадати, хто подобався нашим жінкам рік тому. Торік сильна стать масово почала відпускати бороди і ставати ламберсексуалами. Психологи це явище пояснювали так. Борода – знак того, що її володар – вільна та боєздатна людина. Це жінок і приваблювало. Лише би дівчатам подобався. Цього ж року жінки переключилися на чоловіків-нарцисів. Їх як магнітом тягне до них. Австрійські вчені пояснили це самовпевненістю представників сильної статі.
Женщины влюбляются не в нарциссов, как нарциссов, они влюбляются в красивых, уверенных, успешных мужчин. Вот эта вот самая нарциссическая часть, которая чревата тем, что там та степень близости, которую женщины хотят получить, они, ну, скорее не получат, потому что для нарцисса больше, как бы, ну, важна своя часть, там, свое самосовершенствование, свое самолюбование. Нарцис, аби виправдати своє ім'я, завжди мусить виглядати гарно і стильно. Але зовнішність – це не той критерій, за яким обирають чоловіків дніпровські жінки. Якщо мужчина мені устраює як собеседник, тоді я можу його розцінювати як партнера. Для мене краса зовнішня особливого значення немає. Я ціную чоловікові внутрішню красу. Увагу до жіноцтва, увагу до мене як до жінки і як до матері. Очі сині та карі не підходять до парі, а від того серденько тільки в'яне й болить. Ділайте вивод. Він обов'язково має бути воспитаним, галантним, веселим, обов'язково з чувством юмора. Пусть не дуже красивий, зато веселий. Крупний, великий, симпатичний. Я бачу його таким мужнім, ну, щоб я себе почувала як за стіною. Отже, складемо портрет ідеального чоловіка 2016. Великий, розумний, веселий, уважний до жіноцтва, харизматичний. А те, що стосується обличчя, залишимо поки так. Цей. Або цей. Чи, можливо, цей? За допомогою комп'ютера вчені вже намагалися створити ідеальне обличчя чоловіка. Але хіба ось це важливо? Анастасія Галкіна, Євген Лопатніченко, Олександр Довгань. Деталі. На цьому випуск завершено. Інформаційний підсумок тижня підведуть у неділю мої колеги. Дивіться деталі підсумки завтра о 18:30. Я ж з вами прощаюся. Приємного вам вечора суботи. На все добре.